Всім привіт! Покажу зараз вам свинцевий будинок професійний. От він. Важить близько 150 кілограм. Була посилка. Ось так виглядає. Він розборний, його можна розібрати. Складається з п'яти частин. Зверху от перша, друга частина, далі ось це третя частина, ось це четверта і підножка п'ята. Підножка зі сталі товстої важка. Ось так він. Виглядаю, ще раз покажу розміри, щоб орієнтувалися. От моя долонь. Зараз покажу розміри лінійкою в міліметрах. Так, є застібка, але вона по суті роботи не робить. І, як то кажуть, легким рухом руки. О, в одну сторону відкриваємо і іншу. Все на завісах, дуже зручно. От. Підсосуд Марінеллі, кристал тут поміщається навіть 80x80 мм, сам кристал, корпус 90x90, по-моєму. Зараз все помірюємо лінійку, ось так закривається. От перша секція має ось такий трикутник, і ця частина відповідний. От, замикається. Дуже щільно. Немає зазору ні міліметру. Дуже надійний. Ось тут така завіса. Так виглядає. Зараз розміри вам детальні покажу. Є ограничителі ось такі. Ось там їх не видно, вони всередині. Коли я відкриваю, далі ніж от сюди, вже не можу кришку відсунути, щоб нічого не пошкодити навколо. І тут ограничитель в цю сторону і ограничитель в цю сторону. От воно рівно до середини. От іде до середини будинку і все. Так само в цьому є ограничитель. От, і туди, і туди. Хоча його можна вийняти, зняти там просто... Металевий циліндр стоїть, ограничитель. Давайте розміри я вам покажу. І так, от, діаметр, ну давайте нижньої частини спочатку. О, я його навіть так не помірюю. Приблизно вам скажу, плюс-мінус. Значить, ось так. Сюди 30. От так. 30. І далі. Сорок. 5-46. Приблизно 46 см діаметр нижньої підставки. Товщиною вона десь 1 см, може трохи більше. Це все сталь, напевно. Дуже тяжка. Далі діаметр ось цього внизу. Приблизно 12 см. І збільшується ось так. Діаметр вверху самої вже камери. Зараз скажу вам. Діаметр камери такий. 26 см і 5 мм. Ось, самі бачите. От. Діаметр. Довжина тут трошки більше, бо тут є завіс.
Ось цей. Тут 30 см сюди. От, а якщо ще ручки врахувати, і ще ручки випирають на 7,5 см. Ще далі. Тобто так, 37,5 з ручками. Тепер саме цікаве. Давайте. Саме цікаве. Так. Розсовується більше, ніж на 30 см, бачите, на 40 десь. Товщина стінок, саме цікаве. Скільки дивимось? Товщина стінок у нас 55 мм. Так, чогось фокусувати не можу. От, 55. Так, дуже товсті. Висота цієї кришки більша, товщина. А, ні, ну тут по отсюди рахується. Візьму на ширик. Ви все бачили, по отсюди рахується, товщина має бути так само 55, зараз заміряємо. Скільки тут? Тут товщина більша, до речі. Більша товщина. Тут вверху десь 7 см свинцю. От дивіться саме, висота кришки, повна висота 10 см, от товщина кришки верхньої, аж 10, дуже-дуже багато, але є виріз всередині, ось там, цей виріз має, зараз я поміряю точно, в глибину, рівно, 3 сантиметри і 3 міліметри. 33. От він. Той виріз. Тобто ось так. Від 10 сантиметрів віднімаєте 33. Це верхня кришка. Далі бокові стінки 55, в глибину ось тут ми маємо 85 мм рівно. Далі йде ось такий виступ для сосуди Марінелі. Скільки він? 24, ні, 25. Міліметрів цей виступ. І далі йде в глибину. Досить глибоко. Так, скільки зараз скажу. Вісімнадцять з половиною. 18 см 5 мм. Ось так. І потім ще далі йде до самого дна. Глибина далі вже наступного відсіку. Зараз скажу вам яка. Так. Ось така. По отсюди. Скільки? 10. 21. Сантиметр, 22 сантиметра. Останній щабель до дна йде. 10, 22 сантиметри, ось так. А ось цей передостанній ємність циліндрична, зараз точніше скажу. 10, 15, 16, 17, 18, 19 з половиною. 19,5 сантиметрів. Це правильно. Один я пропустив. Так, діаметр всередині ось цієї отвору в самому кінці. Зараз скажу, який. Так, скільки він там має?
десь 55. Але це поки не точно. Зараз точніше скажу. Ні, має 5 сантиметрів. А ні, стоп. Так, 55. Ось цей діаметр, останній отвір. 55 сантиметрів в діаметрі має. Передостанній отвір має. Скільки ми вже заміряли, чи ні? Десять сантиметрів 5 міліметрів. От, бачите. 10 сантиметрів і 5 міліметрів. Я казав, що сюди кристал 80 міліметрів вилазить. Тобто корпус 90 міліметрів спокійно входить. Можна вимірювати кристалом 80 на 80 міліметрів. Ну от, всі розміри вам показав. Ви все тепер бачили. Абсолютно все. Всі розміри знаєте. Все вам показано. Все. Хто захоче, зможете собі такий самий зробити, повторити. Я вам всі розміри показав. Але вам це буде дорожче в 200 разів рівно, ніж купити в мене. Це дуже важка праця, такий зробити домик. Ну все. Всім до нових зустрічей. До речі, ручки, дивіться, ось такі з пластику, щось такого, вони ще й крутяться. Це щось вже не дуже. От. Зазору абсолютно немає, тобто все прям треться об це. Але дуже легко ходить, руками відкриє навіть дитину. Але зазору немає. І ось це, бачите, прикручено винтами. Це все заварено металом. Тобто є вже захист від тормозного паразитного тормозного випромінювання рентгенівського від самого свинцю. А, до речі, ось тут ще є якийсь перехід. Ось тут на глибині, от звідси, на глибині, скільки, на глибині 45 міліметрів іде розширення труби в сторону, десь на пів сантиметра розширення йде, так, на пів сантиметра. І а можливо, а, ну так, це ця частина просто вставляється туди, трубка, от заварено, все видно, тобто мідного захисту вже не потрібно, оце пермалой або якась сталь нержавіюча, все заварено пластинами, герметичного свинцю не видно. Тобто паразитної засвітки не буде на спектрі. Мідь не потрібна. І кадмій. Ну, хто захоче, то можна кинути листок мідь і кадмію. Це пару хвилин діла. Але і так вже ідеально він працює, бо все покрили металом. Все. Всім до нових зустрічей. Покажу вам ще один
спойлер. От такі два кронштейни. Догадайтесь, до чого вони. Це щоб діставати з ящику цього свинцевий будинок. Також професійний, він називається DS-300B. От він. От як називається. І от як він виглядає. Важить десь близько сотні кілограм. Можливо, 80 з чимось, я десь читав. От є його назва. От. От такий він. Пізніше знімлю про нього відео окремо. Так, ну, всім до нових зустрічей.